Придбали бурштин, з яким доїхали лише до найближчого блокпоста. Двох уродженців Рівненщини судили за те, що купили сонячне каміння без жодних документів і перевозили його незаконно. Чоловіки свою вину визнали, заплатили чималі штрафи, але окрім цього бурштин і навіть авто вилучили у дохід держави. Поки йшли суди, конфіскований автомобіль пішов із молотка. Нині його власник з усіх сил намагається повернути машину. За даними слідства, двоє уродженців Рівненщини придбали на Любешівщині невідомої особи майже 109 кілограмів бурштину, який експерти оцінили в понад 89 тисяч гривень. Звідки цей бурштин? Невідомо, бо ж на нього не було жодних належних документів. Повантаживши сонячне каміння в багажник Toyota Camry, вони перевезли покупку до селища Маневичі. Проте там цей вояж з каменем зупинили працівники поліції, які вилучили бурштин. Чоловіків судили в Маневицькому суді. Вони ж підписали угоду з прокурором про визнання винуватості, відповідно до якої заплатили по 59,5 тисяч штрафу. Бурштин та автомобіль конфіскували в дохід держави. З тих пір власник машини оббиває пороги різних судових інстанцій з надією повернути це авто. Мовляв, суд неправильно вирішив долю його автомобіля. Винесення вироку було власне інститут, фактично застосовує спеціальну конфіскацію щодо транспортного засобу автомобіля Toyota. Звернув увагу суду, що цей транспортний засіб, що на суд, був придбаний в період шлюбу. Ми вважаємо, що суд вийшов за межі повноважень. Фактично прокурор повинен сторона обвинувачення ініціювати процедуру спеціальної конфіскації. В даному випадку прокурор, спеціальний керівник провадження жодним чином про спеціальну конфіскацію не заявляв. Як стає відомо, під час апеляційного розгляду сторона захисту вказує на те, що чоловік підписував угоду з прокурором, де чорним по білому писало про повернення авто йому. У нас була одна угода підписана, в якій вказано було, що автомобіль повертається власнику, тобто мені. Ось, ми підписали цю угоду, судили нас зовсім по-другій. Не знаю до сих пір, звідки взялась друга угода. Та угода, яким чином появилася без цього автомобіля в суді. Почекайте, почекайте, ну матеріал справи також підписана і захисником, і підписана і обвинуваченим, і затверджена ця угода. Натомість прокурор каже, в суді першої інстанції розглядалась та угода, яка подавалась обвинувальним актом, в якій передбачена була ця конфіскація. Тому сторона захисту не могла визнати, яка сама угода, з якими умовами розглядається під час цього судового засідання. Поки йшли суди, автомобіль, який окрім обвинуваченого перебував у спільній власності його дружини, в серпні минулого року продали на торгах за 290 тисяч гривень. Тим часом Волинський апеляційний суд вирішив скасувати вирок Маневицького райсуду. Тому фактично виходить так, що автомобіль проданий, рішення скасоване. На даному випадку клієнту потрібно буде або подавати позов в суд щодо повороту виконання цього рішення, якщо воно зміниться при перегляді в першій інстанції, або вже стягувати з держави відповідно кошти, за які було продано вказаний автомобіль. Тож, по суті, рішення, яким було конфісковано машину, вже не існує. Хоча штрафи оплачені, та й машина пішла з молотка і цілком, можливо, вже й перепродана. Тим не менш, незважаючи на ці нюанси, Маневицькому райсуду доведеться переглядати цю справу з чистого аркуша. І, схоже, цього разу вже без жодних угод. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.